Знайомтесь, це Павло Деменський, власник рекламної агенції, одружений, має двох дітей, любить подорожувати та фотографувати. Проте з початку грудня та до завершення новорічних свят для миколаївців цей чоловік перевтілюється на Святого Миколая. Костюм состоїть із трьох частей. Ось це верхня частина, ось такий от плащик жовтий, і ось така от бірюзова, ми придумали нижнє плаття. Части костюма шили швеї, які шьють для священників. Ми його ще оденемо сьогодні і подивимося, як він смотриться. Вот эту митру, эта шапка называется митра, пошил, она из папье-маше сделана, ее выполнил тоже священнослужитель, который занимается изготовлением вот таких вот шапок для священников, которые называются митры. Вот. Мы ее уже сами украсили декоративно, чтоб ярко на сцене возле елки городской красиво смотрелось. Вже 7 років він в цій ролі. Як каже Павло, це не робота, не діяльність, це поклик душі. Абсолютно безкоштовно, бо за це гріх брати гроші. Відвідує всі заходи, де бажають бачити Святого Миколая. Ми зібралися з друзями і вирішили, що щось треба зробити. І дівчата, я пам'ятаю, що Аня Басякова, точно вона це придумала. А давайте, каже, зробимо у Миколаєві День Святого Миколая, бо ми його не гуляємо ніяк. У Миколаєві і Святого Миколая немає. Це було за 2-3 тижні до Святого Миколая. І ми швидко пошили цей костюм, організували спонсорів, якихось артистів і зробили маленьке свято Святого Миколая. Чому займаюся? Тому що, мабуть, не можу вже не займатися, бо всі кажуть, о, Святий Миколай, коли вже буде? Буде свято, і я вдягаюся та поздравляю дітей у дитсадках, дорослих на вулицях. Ірина, дружина Павла, підтримує чоловіка не лише в роботі. Во-первых, це не його робота, а його місія. Він так до цього відноситься, і це потрібно уважати. Сім'я відноситься до цього положительно, звісно, добре діло. Как можно к нему плохо относиться. Дочка, например, очень счастлива, она всем рассказывает, что это мой папа, он, если она рядом, он в наряде, она его держит за руку и никого не подпускает. Ну, то есть такая проблема. Вот. Единственная проблема, это я его две недели в году практически не вижу, потому что он посещает все заведения, куда его приглашают. Вот. Поэтому это легко пережить. Ходжу завжди я вночі. Маю від дверей ключі, знаю, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам, хоч потроху, в чобітки та у панчохи я кладу потішки, дарунки та усмішки. Ще святковий вечір вже настав, тому до вас я завітав. Кожного разу, коли перевтілююсь Святого Миколая, відчуваю якусь підтримку, неначе сам святий дає натхнення, стверджує Павло. А усміхнені обличчя дітей та дорослих заряджають хорошими думками на цілий рік.